З Британії протитанкові комплекси, з Канади спецназ, зі Сполучених Штатів візит держсекретаря. Підтримка України триває. Світло в кінці тунелю. Експерти ВООЗ схиляються до думки, що пандемія може добігати кінця, але поки не всюди. Холодні шторми вирують у північній півкулі. Заметілі наробили шкоди в Америці та Європі. Постраждала й Україна. Про актуальне та важливе протягом дня розкажемо у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. На фронті від початку доби не було жодного порушення режиму тиші, інформують у штабі операції об'єднаних сил. Напередодні зафіксували один обстріл поблизу Пісків. Під окупованим Донецьком ворог атакував із підствольних гранатометів. Втрат серед військовослужбовців немає. На передових позиціях наших захисників чатує Руслан Смещук. Світлодарська дуга – смуга оборони, що вклинюється в тимчасово неконтрольовану територію. Позиції зустрічають свіжим хрустким снігом та непевною тишею. Переважно тихо. Я б не сказав, що тихо. Вночі бувають постріли, десь по сусідах працюють. Ну, чути, що не менше, ніж 120 міліметрів. Наразі найгучніше, що прилітає над цими окопами – це ворожі дрони. Супротивник прискіпливо стежить за українськими солдатами. Літають, гудить. Над позиціями літають, знімають. Досить високо літають, але літають. А ще саме на цьому напрямку ворог влаштував вишкіл для своїх сил та щоденні гарматні стрільби. Снарядів не шкодує, б'є день у день. Але на полігонах по наших оборонцях, як тут кажуть, не прилітало. Порядка двох тижнів проводились учення, масові збори в них були. І порядка двох тижнів десь робота артилерії слышно була круглосуточно. Проте вояки тут, на передовій, абсолютно спокійні та впевнені у власних силах. Це вже війна окопна. Це не 14-й, не 15-й і не початок 16-го року. Зараз для того, щоб застосувати дуже багато техніки, треба розуміти, що один в окопі, обороняючий, може стримувати до 6 чоловік наступаючих. У нас, як мало-немало, 250 тисяч військових теж є. Вояки з позивним «Комбат» на фронті з першої хвилі мобілізації. Бачив усе. Ставлення до інформаційного шуму щодо можливого нового вторгнення РФ пояснює дуже просто. Буде наступ, буде. Не буде, значить не буде. Наше діло маленьке. Нам дали задачу, ми неї виконуємо. На переконання «Комбата» та його побратимів, на передовій одна з головних цілей ворога – змусити українців боятися і не вірити у власні сили та свою армію. І саме виваженість, упевнена і спокійна готовність дати відсіч є найкращим оберегом проти повномасштабних бойових дій. Із Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Велика Британія нарешті наважилася надати зброю Україні. Перші літаки з протитанковими оборонними системами вже приземлилися у Києві. Що стало поштовхом для такого важливого рішення і чому його варто сприймати як серйозну політичну заяву? З Лондона про це розкаже Світлана Чернецька. Це легкий протитанковий комплекс, яким озброєна британська армія. Основне завдання такого переносного гранатомета – знищення бронетехніки в ближньому бою. Установки, схожі на цю, вже з'явилися і в українських збройних силах. Від учора Лондон надіслав 3 літаки з протитанковим озброєнням. І подальші доправлення планують уже найближчим часом. Десятки тисяч російських військовиків перебувають сьогодні біля кордону з Україною. Їх розгортання нерутинне. Вони оснащені танками, бойовими броньованими машинами, реактивною артилерією та балістичними ракетами малої дальності. Ми і наші союзники маємо законні підстави непокоїтися тим, що за підтримки російської авіації і морських сил вони можуть бути використані на проведення багатовекторного вторгнення в Україну. Лондон ніколи не обмежувався суто висловлюванням занепокоєння. Британські офіцери за кілька років підготували 22 тисячі українських солдатів, а в портах Шотландії чекають 2 протимінні кораблі для передачі нашому флотові. Але таке важливе питання, як надання озброєння, зависало в повітрі. Велика Британія не хотіла провокувати Росію на агресію. Переважно Сполучені Штати давали цю допомогу. І всі інші нації, в першу чергу наші партнери по НАТО, вони все ще, скажімо, вивчали, наскільки можна це робити, не провокуючи Росію на подальшу агресію.
А той крок, який зробила Британія, показує всім іншим, що насправді не провокувати не дає ефекту, Росія продовжує робити те, що вона робить, але Україні треба допомогти захистити себе. Разом із протитанковими комплексами до Києва направили і британських військових спеціалістів. Вони навчать працювати з цими установками. А про кількість надісланої зброї і в Лондоні, і в Києві воліють не говорити. Скажімо відверто, це буде використано російською пропагандою для провокацій, тож маємо чітко довести, це виключно оборонні протитанкові ракети зі значно меншим радіусом дії, ніж американські джавеліни, які Україна має вже тривалий час. І цю зброю не використовуватимуть, якщо Росія не нападе. На тлі накопичення російського війська стало відомо про канадський загін спецпризначенців, що прибув до України. А після візиту на Донбас міністра закордонних справ Данії, уряд цієї держави вирішив виділити додаткових 22 мільйони євро на посилення безпеки України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І так, дійсно, своїх силовиків до України спорядила Канада. Йдеться про групу представників елітного підрозділу канадського полку спеціальних операцій. Про це повідомило тамтешнє видання Global News із посиланням на джерела в уряді. Там зауважили, у такий спосіб НАТО намагається стримати російську агресію в Україні. Ну, окрім того, цей підрозділ має допомогти розробити план евакуації канадських дипломатів у разі повномасштабного вторгнення Росії. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен їде до України. Про це повідомили в американському Держдепартаменті. Візит триватиме 2 дні. До Києва Блінкен полетить уже сьогодні. Ну а завтра високопосадовець зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, аби підтвердити відданість Сполучених Штатів суверенітету та територіальній цілісності України. Державний секретар також відвідає працівників посольства США, а потім вирушить до Берліна. Там заплановано зустріч Блінкена з міністром закордонних справ Німеччини Анна-Леною Бербок. Говоритимуть про спільні зусилля щодо стримування подальшої російської агресії проти України та про економічні санкції. Раніше американські ЗМІ повідомляли, що Київ негласно відвідав глава ЦРУ. Цю інформацію у Ленглі не прокоментували, у Києві теж. Німеччина не відкидає ймовірності зупинити проєкт «Північний потік-2» в разі нападу Росії на Україну. Таку заяву зробив канцлер Німеччини після зустрічі з генсеком НАТО у Берліні. Олаф Шольц наголосив, у разі інтервенції Росії доведеться заплатити високу ціну. Такі заяви лунали цими днями і в Києві, і в Москві. Обидві столиці відвідала головна дипломатка Німеччини. Про зустрічі та переговори Анна-Лени Бербок, Тетяна Ловонова. Зосереджені обличчя і жодного натяку на усмішку. Головна дипломатка Німеччини сьогодні в Москві зустрічається зі своїм російським колегою. Атмосфера напружена. Анна-Лена Бербок чи не найбільший критик Росії в новому німецькому уряді. Вона, наприклад, давно послідовно і різко відгукується про «Північний потік-2» і не раз закликала його зупинити. Газогін, до слова, одна з тем сьогоднішніх переговорів у Москві. Серед інших – Україна, розширення НАТО на Схід та Мінські угоди. До Москви фрау Бербок прилетіла з Києва. У понеділок міністр закордонних справ Німеччини гостювала в Україні. Її візит відбувся в день 30-річчя встановлення дипломатичних відносин між нашими державами. Приймали Бербок і в МЗС, і в офісі президента. Перелік тем був прогнозованим. Ситуація на Донбасі, напруженість на українсько-російському кордоні та запуск переговорів у нормандському форматі. Бербок заявила, будь-яка агресія проти України дорого обійдеться Росії. І особисто проанонсувала свій новий візит на схід України. Ми домовилися з міністром закордонних справ Франції зробити все можливе, аби оживити нормандський формат. Незабаром ми вдвох приїдемо в Україну і відвідаємо територію на лінії розмежування. Нам дуже хочеться, щоб спрацював саме дипломатичний трек. І щоб ті зусилля, які ми зараз з Німеччиною докладаємо для досягнення результату в нормандському форматі, щоб вони дали свій результат. А ще Німеччина готова стати співлідером Кримської платформи і направити в Україну експертів, які допоможуть з'ясувати, хто атакував урядові сайти. А от постачати Києву зброю німці поки що не готові. Щоправда, переговори з цього питання тривають.
Про реактивацію нормандського формату і не тільки говорили на прес-конференції в Москві. Після переговорів із Лавровим Бербок заявила, стягування війська і техніки до російсько-українського кордону Берлін розцінює як загрозу. І вкотре наголосила, якщо Росія використовуватиме газ як зброю, це матиме відчутні наслідки для проєкту «Північний потік-2». Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Росія навряд чи вчинить масовану атаку. Таку думку висловив верховний представник із питань безпеки ЄС Жозеп Борель, звітуючи перед євродепутатами про результати поїздки до України. Борель послався на дані розвідки. Парламентарії зі свого боку закликали його не зволікати із санкціями. Більше деталей в Олени Абрамович. Україна дедалі більше втрачає контрольовані ворогом регіони. Такі висновки після поїздки в Україну виклав євродепутатам верховний представник із питань безпеки ЄС Жозеп Борель. За його словами, є загроза, що ОРДЛО поступово буде включено до складу Російської Федерації де-факто. У той же час загрози розгортання повномасштабної війни Борель наразі не бачить. Ми продовжуємо працювати над підготовкою санкцій про всяк випадок, хоча дані нашої розвідки змушують нас вірити, що доки тривають переговори і доки військове розгортання Росії не завершене, а воно ще не завершене, масований напад на Україну не є найімовірнішим сценарієм. Більш можливі інші способи наступу, скажімо, в цифровому просторі, заявив Борель, посилаючись на останні кібератаки на українські урядові структури. І тут ЄС шукає спроб допомогти Україні. Одна з таких – застосування сил команд швидкого багатостороннього кіберреагування Євросоюзу. Реакція має бути негайною, наполягає Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка приїхала в Європарламент у складі української делегації. Ми бачимо, як цинічно та брутально Росія продовжує порушувати міжнародне право. Кібератаки сталися після завершення кількох раундів переговорів із Росією. І це означає, що ми не знаємо, які будуть наступні дії РФ у наступі на Україну. Росія атакує маленькими кроками і спостерігає за реакцією, тестує нас усіх. Євродепутати зі свого боку ділилися поглядами, як саме ЄС може підтримати Україну зараз. Дехто закликав до негайних антиросійських санкцій, інші наполягали, що найжорсткіші заходи потрібно приберегти для найгірших ситуацій. Зверталися також із проханням допомогти обороною. Якщо запровадити санкції зараз, то потім у нас не буде інструментів зупинити Росію проти наступу на Україну. І так само, якщо зараз заморозимо «Північний потік-2», чому росіяни мають нас слухати і змінювати свою поведінку? Який буде запобіжник, щоб не дати їм зайти в країну? Деякі європейські країни відмовляються надати оборону зброю Україні, тому що це, кажуть вони, спровокує Кремль. Але у мене тоді виникає запитання, що більше викличе агресію проти України? Її військова слабкість чи військова міць? Моя позиція дуже проста. Наша неміч, а не сила, провокує російську агресію. Жозеп Борель, підсумовуючи розмову, наголосив, ЄС не військовий альянс. Головна допомога від Брюсселя полягає у програмах із підтримки демократії та економіки країн. З 2014 року Євросоюз виділив для України вже 40 мільйонів євро через різного роду програми і продовжуватиме фінансово та політично підтримувати Київ. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати і надалі не відкидають можливості відключення Росії від системи платежів SWIFT у разі нового вторгнення в Україну. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на джерело у Білому домі. Раніше німецьке видання Handelsblatt поширило інформацію, буцімто Захід не збирається використовувати економічні важелі, аби примусити Кремль до деескалації на Донбасі. Утім, цю інформацію на запит Reuters у Берліні не підтвердили. Ну а поки Захід обговорює економічні наслідки для Росії в разі масштабного вторгнення, саме брящення московської зброї біля наших кордонів призвело до скепсису серед інвесторів. На тлі російської воєнної загрози українські цінні папери дешевшають. За два тижні січня облігації упали в ціні на 20%. Разом з ними просів і курс гривні щодо долара та євро. Також аналітики повідомляють про значні втрати доходів від акцій гірничорудних рудних компаній. Новини економіки далі. Огляне Оксана Тупальська.
Євросоюз зняв обмеження на імпорт продукції птахівництва з України. Заборона діяла з грудня 2020 року через поширення пташиного грипу. За даними Держпродспоживслужби, до початку епідемії Україна постачала до ЄС понад 400 тисяч тонн курятини на півмільярда гривень. Також в умовах рекордного у 2021 році врожаю пшениці зросли об'єми експорту. Зібрали майже на третину більше, ніж торік. Водночас продали за кордон на 50% більше. Останнє не сподобалося українським мірошникам, бо на тлі зростання експорту зупиняються борошномельні підприємства, а хліб дорожчає. Виробники борошна надіслали листа до уряду із вимогою залишити пшеницю на внутрішньому ринку. На компенсацію оренди житла депутатами Верховної Ради із держбюджету витратили за рік 37 мільйонів гривень. Це в середньому 255 тисяч гривень на кожного народного обранця. А таких 145 депутатів. Тобто на місяць приблизно на кожного по 21 тисячі гривень. На ці кошти, приміром, можна винайняти 2- чи 3-кімнатну квартиру із ремонтом біля метро у центрі Києва. Цигарки в Україні за рік подорожчали на 15%. За даними Держстату, найдешевші без фільтру, які на початку минулого року продавали по 39 гривень, тепер обходяться курцю у понад 45. Із фільтром, що коштували 44 гривні за пачку, продають по 51 гривні. Вартість цигарок преміум-класу сягає 67 гривень за пачку. Середньостатистичний турист перебуває в Україні від 7 до 10 днів та витрачає $929. Серед гостей, які приїжджали до нас протягом року, найбільше на одну людину витратили громадяни Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, Оману, Канади та США. Як повідомила голова Держагентства із розвитку туризму Мар'яна Олеськів, подивитися країну та відпочити приїжджають понад 300 тисяч іноземців на місяць. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. Пацієнти з ковід-штамом «Омікрон» переважно скаржаться на нежить, головний біль та втому. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я України. На загалому відомстві не виявили істотної відмінності від симптомів різновиду «Дельта», який досі домінує в нашій країні. За минулу добу в країні зафіксовано понад 8 тисяч нових інфікувань, 188 пацієнтів померли, одужали майже 6 тисяч людей. Найбільше заражень у Києві, на Львівщині та Харківщині, повідомили УМОЗ. Нинішня хвиля ковіду стане останньою, яка потребує обмежень, переконаний керівник компанії-виробника вакцини Pfizer Альберт Бурла. На його думку, коронавірус циркулюватиме ще багато років, але його нинішня хвиля, що вимагає карантинних обмежень, ймовірно, остання. Бурла переконаний, люди мають отримувати по 3 дози вакцини, ба більше, ревакцинація може стати щорічною, а людям з імунодефіцитом щеплення знадобиться кожні 4 місяці. Пандемія коронавірусу у Великій Британії добігає кінця. Таке заявив спеціальний представник ВООЗ з питань COVID-19 Девід Набарро. На його думку, нинішній сплеск інфікувань штамом Омікрон у Сполученому Королівстві може стати останнім. Водночас експерт зазначає, що нові мутації вірусу ще з'являтимуться, проте будуть менш небезпечними. Наразі уряд Великої Британії хоче скасувати всі коронавірусні обмеження серед обов'язкового залишити тільки вимогу носити маски. Нововведення планують уже на березень. Пігулки проти ковіду затвердили в Канаді. Ліки Paxlovid, розроблені компанією Pfizer, рекомендують застосовувати в разі легкої та середньої форми захворювання. Ну а поки що лише дорослим пацієнтам. Лікуватися таблетками проти ковіду можна навіть удома. Препарат затвердили в Канаді за пришвидшеною схемою. У Китаї натомість посилюють карантинні обмеження через новий спалах коронавірусу. Жителі мають заздалегідь повідомляти місцевій владі про поїздки країною, а також відмовитися від товарів із-за кордону. В разі отримання посилок людей закликають відкривати їх на вулиці в захисних рукавичках, а упаковки викидати. Раніше китайська влада обмежила доступ до місць проведення олімпійських змагань, що стартують 4 лютого.
Понад 300 сіл в Україні залишилися без електрики через негоду. Окрім снігопадів та ожеледиці, які призвели до обриву електромереж, деякими регіонами пронеслися зимові буревії такої сили, що зривали дахи та валили дерева. Сильні зимові вітри продуватимуть країною впродовж наступної доби, попередили синоптики. Про лиха, що вже накоїла негода в різних областях, дивіться далі. Валив дерева і навіть світлофори. Потужний вітер дістався сьогодні Одеси. Подекуди його швидкість сягала 30 метрів за секунду. Через буревій найбільше постраждали сільські райони Одещини. Знеструмленими залишилися 17 населених пунктів. У деяких із них ремонтні бригади й досі лагодять обірвані електромережі. Без електрики наразі і 6 населених пунктів на Кіровоградщині. Через негоду без світла лишилося близько 10 вулиць Кропивницького. Частина територій залишилися без електричної енергії, десь працювала автоматика, десь будуть планові роботи обленерго. Я хотів би заспокоїти, що на протязі світлового дня, якщо це аварійна ситуація, то електропостачання буде відновлено. Під ранок не витримала і головна ялинка міста. Завалилася, сильний вітер зламав каркас у трьох місцях. Через заметіль у області скасували 30 автобусних рейсів. Водії пояснюють, частина доріг у місті й досі не розчищена від снігу. Частково справились, раз ви самі бачите, яка дорога. Затруднена? Більш небезпечна. Унебезпечився рух на вулицях. Відповідно, повинна бути гума, і все буде добре. В такі погодні умови що зробиш? А вулиці Львова скувала ожеледиця. Лише на ранок на дорогах міста патрульна поліція зафіксувала понад 20 аварій. На стан доріг жаліються і водії, і пішоходи. Волгоград слизько, самі бачите, яка погода. Сама перед будинком не посипала, то ніхто і не посипав. Дуже погано, дуже слизько. Слизько і мало де посипано. Нема так, що багато було посипано, нема. От бачите, йду не по тротуару йду, а по проїжджій частині йду, ну, щоб то не впасти. А в Карпатах ударив сильний мороз, гори замело снігом. В області оголошено чергове штормове попередження. Через це додалося роботи і гірським рятувальникам. Нині з гори Піп-Іван спустили польського мандрівника. Чоловік травмувався ще вчора під час сходження, але через ускладнені погодні умови доправити його донизу рятувальникам вдалося лише сьогодні. Сніголовинна небезпека на високогір'ях зберігатиметься і завтра. Анна Каменєва, Олена Бринза, Жанна Дочак, Андрій Анастасов, Володимир Чернишов. Новини, телеканал Інтер. Зимова негода хазяйнує не лише у Європі, але й на американському континенті. Канадські провінції Квебек та Онтаріо накрили потужні снігопади. У Торонто насипало майже метровий білий покрив. Місцеві метеорологи назвали феномен історичним штормом. Тамтешні дороги у кучугурах, рух транспорту паралізовано. Через негоду продовжили канікули в школах. Утім, чимало місцевих жителів радіють небувалим снігопадам. Безпрецедентної катастрофи зазнала острівна держава Тонга. У суботу там сталося виверження підводного вулкана. Це супроводжувалося потужним цунамі, що обрушилося на острови та поширилося Тихим океаном. Протягом кількох днів зв'язку з архіпелагом фактично не було, оскільки виверження пошкодило підводні кабелі, а спостереження із повітря чи з космосу заважали хмари попелу. Напередодні Нова Зеландія відрядила спеціальний літак, аби з'ясувати стан справ на островах. На тепер відомо офіційно, загиблими визнано двох людей. Одна з них – громадянка Великої Британії. Проте жертв може бути значно більше, адже цунамі заввишки 10 метрів змило ціле поселення на одному з віддалених островів. Аеропорт Тонга не працює, хмари попелу заважають провести рятувальну операцію та доправити гуманітарний вантаж постраждалим. Відгумін стихії відчули на сусідньому архіпелазі Фіджі. Ну а попередження про небезпеку цунамі досі тримається у Тихоокеанському регіоні від Австралії та Південно-Східної Азії до Західного узбережжя США та Канади. Понад 1200 кілометрів проїхав автомобіль Тесла на одному заряді. Машину оснастили акумулятором нового покоління. Такі моделі вдалося подолати удвічі більшу відстань, ніж може досягти стандартна Tesla Model S. Окрім акумулятора, в електрокарі більше нічого не змінювали. Деталь створив стартап One із Мічигану. Розробники планують перетворити прототип на серійну батарею та запустити у виробництво вже наступного року. У компанії впевнені, що такий запас енергії в автівці усуне занепокоєння потенційних покупців щодо постійного зарядження.
Це всі повідомлення випуску рівно о 20-й. Остаточні підсумки дня підіб'ють мої колеги у подробицях. Ну, а я прощаюся до завтра. На все добре.